Водієві мотоцикла було оголошено про підозру у той же день. Йому обрали у якості запобіжного заходу домашній арест цілодобовий, у зв'язку з тим, що він також травмувався в результаті ДТП. В цей період, доки документи готувалися, на жаль, ця людина перетнула кордон, залишила межі України, скориставшись часовим проміжком, але йому підозру оголосили заочно. Також оголосили його в розшук, і суд дав дозвіл на його затримання та доставку до суду з метою обрання запобіжного заходу.